Отож, друзі, доброго ранку. Повертаємось до головного ранку і повертаємось до все-таки цікавої інформації. За травень місяць інспектори Укртрансбезпеки Придністровського управління виявили 59 порушень вантажно-вагового контролю. А сьогодні на Хмельниччині виявили рекордсмена із перевантаження. Ми маємо пряме включення із посту Бохни. Там наші колеги дізнавалися про всі подробиці. Отож, вам слово. Доброго дня. Працівниками Придністровського міжрегіонального управління здійснюються заходи державного контролю в частині габаритно-вагового контролю. На сьогоднішній день працює 5 постів на теренах області, 2 з яких працює в цілодобовому режимі. А також один екіпаж здійснює відпрацювання в режимі патрулювання. Буквально за останній тиждень працівниками управління було складено біля 70 актів про порушення габаритно-вагового контролю на загальну суму близько 6 тисяч євро нарахованої штрафної санкції, а також буде накладено штрафних санкцій на загальну суму близько 800 тисяч гривень. Зараз ми маємо з вами змогу спостерігати за тим, як... Маємо зараз невеличкі проблеми із зв'язком, зараз все це поладнюємо, так, і ось ми маємо вже знову зв'язок. Саме Придністровського міжрегіонального управління був зупинений транспортний за порушення габаритного виходу габариту, затриманий працівниками національної поліції, і все ж таки ми його змусимо пройти габаритно-ваговий контроль для того, щоб з'ясувати фактичну масу транспортного засобу. Тому що згідно документів, наданих водієм, маса транспортного засобу складає 80 тонн загально. Якщо буде виявлене порушення, будуть складені відповідні матеріали та накладені відповідні штрафні санкції. Ну, це рекордне порушення за попередніми даними. І на сьогоднішній день, якщо буде зафіксоване порушення, я вам скажу так, що навіть в масштабах України це є рекордне порушення. А от які так дійсно які штрафні санкції, можливо, очікують, чи яке покарання на такого рекордсмена? До прикладу, на минулому тижні був зупинений транспортний засіб, який здійснював перевезення щебню сипучого матеріалу, і нарахована штрафна санкція склала 3-4 тисячі гривень і плата за проїзд 1000 євро. В даному випадку попередньо ми не можемо сказати, тому що водій відмовляється від проходження габаритно-вагового контролю, але після проходження габаритно-вагового контролю ми вже згідно формули нарахуємо йому штрафну санкцію. Пане Віталій, а що таке перенавантаження може зробити от із свіжовкладеною дорогою? На сьогоднішній день ми всі з вами розуміємо, що перенавантаження – це та річ, яка впливає перш за все на безпеку перевезень, а також на якість доріг наших. Тому що ми з вами бачимо, якими інтенсивними темпами будуються дороги в нас на Хмельниччині. І саме завдяки таким порушникам потім ці дороги знищуються, руйнуються, що приводить до аварійних ситуацій на дорогах Хмельниччини. Пане Віталію, ну вже близько місяця стежите за ситуацією на дорогах. Розкажіть взагалі, чи багато є порушників і чи багато вантажівок потрапляють під оцей контроль ваги? Ну, хотілося б відзначити в даному напрямку в нас в області позитивну динаміку. Справа в тому, що після наради, яка відбулася в стінах обласної державної адміністрації, де ми зібрали представників всіх кар'єрів, тому що на сьогоднішній день основним порушником в нас в області являється ті перевозчики, які здійснюють перевезення сипучих матеріалів, які задіяні при великому будівництві, і які працюють, і які і будують дороги. І виходить одне, що одною рукою будуємо, другою рукою ми руйнуємо те, що ми будуємо. Ну, от, і речі, після цього, після наради, жоден випадок, щоб кар'єр загрузив вантажі з перенавантаженим, зафіксовано не було. От, пане Віталію, ви зазначили про те, що водій відмовляється проходити ваговий контроль. Чи якось можна на нього вплинути? І чи також за таку відмову, можливо, будуть якісь покарання? На даний час ми, справа в тому, що ним були надані документи, перевіряємо достовірність цих документів. Після перевірки документів буде викликана слідчо-оперативна група, і в межах чинного законодавства він буде змушений пройти габаритно-ваговий контроль.